пам'ять героїв Крут вшановують в Україні. У 14 школах Миколаєва розпочався карантин. Добрий день! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Україні згадують героїв Крут. У столиці біля пам'ятного хреста, що на Аскольдовій горі, урочистим маршем крокували воїни почесної варти. Квіти до пам'ятника принесли посадовці та ветерани антитерористичної операції. Загиблих крутянців вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні у Миколаєві до Дня пам'яті героїв Крут на площі Соборній розпочнеться марш пам'яті. На місці працюватимуть наші журналісти. Детальніше чекайте у наступних випусках новин. Від сьогодні, 29 січня, у Миколаєві оголошено карантин у 14 школах міста. Про це йшлося під час брифінгу в Миколаївській міській раді за участі представників управління охорони здоров'я та управління освіти. 23-го було 8 шкіл, потім 24-го було 15 шкіл і в п'ятницю 25-го було 36 шкіл. За результатами моніторингу на вчора, на понеділок, 28-го число, то більше 20% відсутніх дітей у зв'язку з захворюваністю було у 14 школах. Спочатку це було 13, до кінця дня ще з'явилася ще одна школа. Її немає в переліку у тих, що ви бачите на сайтах управління освіти, на сторінці Фейсбука управління освіти, з'явилася ще, додалася 10-та школа. Але поряд з цим хочу сказати, що ситуація буде продовжуватися далі. Як говорив Володимир Ігорович, що на підставі клопотань керівників закладів освіти ми будемо, якщо за необхідності, будемо знову ж таки призупиняти освітній процес. Карантин у школах триватиме до 1 лютого. Епідемії в місті немає, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Епідемічна ситуація з захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує епідемічних показників, не перевищує порога на мінус 5,5%. Тобто на четверту неділю цього року епідпоріг не перевищений. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що є підстави для того, що в нас в місті є епідемія, на даний момент немає. Як в подальшому буде розвиватись ситуація, то ми будемо знати. Управління охорони здоров'я щонедільно, щоденно ми моніторуємо ситуацію із захворюваності. На річці Інгулець в місті Снігурівка двоє дітей провалились під кригу. Рятувала малечу з води місцева жителька Таміла Чернюк. Восьмирічний Данило, його 10-річна сестра Ганна та двоюрідний брат Андрій грались спочатку на березі, а потім вийшли на лід. Дівчинка кинула шапку брата вперед, але коли той побіг за нею, крига під ним проломилась, і хлопчик опинився у крижаній воді. Злякавшись за меншого брата, Ганна стрибнула за ним, щоб допомогти вибратись Андрію. Крикнула бігти до ближчих будинків та кликати дорослих. Першою відреагувала Таміла Чернюк. Вони держалися за льод. І якщо б не я, ну, мальчик би довго ще не пробув. Його вже тягнули наниз. Просто, наверное, може він вже, во-перше, що плавати може не міг, а во-вторых, що йому переохолодження. Першим з води визволили Данила, слідом Ганну. Діставши дітей з проламаної криги, жінка наказала їм повзти до берегу. Так само вчинила і сама. Ми прямо не могли йти, тому що одяг був важкий. Перевдягнули нас, потім поїхали до лікарні. Діти поступили в відділення в задовільному стані, трошки перелякані, але відповідали адекватно, правильно і сумнівались чи шкодували, що так сталося, що вони не зовсім правильно поступили, пішовши на річку. Зараз діти в задовільному стані, батько прийшов, забрали діток додому, у них все добре. Рятувальники вручили жінці подячний лист і висловили слова поваги за її вчинок. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.
З 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості з'явились кар'єрні радники. Що це за спеціальність і як вони працюють у Миколаєві, дізнавались наші журналісти. Скажіть мені, будь ласка, як ви відвідали роботодавця, який результат вашої співбесіди? На даний момент я пообщався з роботодателями. Є кілька варіантів устройства. Я зараз розглядаю один із них більш детально. Антон Ігнатенко 2 місяці перебував на обліку у Миколаївському міському центрі зайнятості. Цього разу у нього завершальний візит до кар'єрного радника. Антон Ігнатенко обрав для себе бажану вакансію. Мені дуже допомогли. Я буквально під кінець 2018 року прийшов оформлятися. Дуже все доступно пояснили і надалі допомагали, консультували з питань працевлаштування. Наразі ось у найближчому майбутньому питання працевлаштування буде вирішено. Протягом січня кар'єрний радник Лариса Ткачова слідкувала за ходом працевлаштування Антона Ігнатенка. Окрім нього, до неї кожного дня звертається до 30 людей. Основне завдання кар'єрного радника – це якісне дослідження особливих потреб індивідуальності кожного нашого клієнта. Ми вивчаємо його ситуацію, ми аналізуємо його уявлення про себе, його можливості, його якісь думки і плани. І на підставі цього планується робота кар'єрного радника по працевлаштуванню особи, по залученню до якихось профінформаційних, проконсультаційних інших заходів. Усього в Миколаївському міському центрі зайнятості з 1 січня працює 7 кар'єрних радників. За кожним із них закріплені безробітні. За результатами зустрічей затверджують індивідуальний план працевлаштування, якого має дотримуватись клієнт. Сьогодні філії розпочинали працювати в цьому році з таким, з єдиною метою, з єдиною ціллю, щоб збільшити і зробити акцент саме на соціальних наших послугах, для того, щоб покращити співпрацю з нашими роботодавцями і покращити співпрацю з нашим клієнтом, тобто з шукачами роботи. З цією метою ми дійсно ввели таку категорію, як кар'єрні радники. Єдина мета і ціль кар'єрних радників – це індивідуальний підхід до кожного шукача роботи, який звертається за допомогою до наших фахівців. З початку 2019 року в місті Миколаєві за допомогою кар'єрних радників працевлаштувалось 488 осіб. Нагадаємо, щодня 113 людей в області отримує статус безробітного. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Три миколаївські футболістки поїдуть на всеукраїнські збори воротарів. Вони відбуватимуться з 1 до 6 лютого у місті Славутичі Київської області. Тренер голкіперів української жіночої збірної з футболу Олександр Митько на збори викликав миколаївських спортсменок Дарину Келюшик, Єлизавету Шевченко, Валерію Тимченко. Завдання всеукраїнських зборів – підготовка до нового грального року. У програму включена комплексна робота, що складається з фізичної підготовки та підвищення технічно-тактичної підготовки голкіперів. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Залишайтеся з нами!